Доброго вечора. Час новин на телеканалі АТР. 10 травня, 1168-й день анексії Криму. Студія Скандер Меметов. Місце знаходження сервера Тороза досі невідомо. 8 травня в селищі Морське біля Судаку пройшов обшук в помешканні його батька Юсуфа Тороза. Приводом стало анонімне повідомлення про виготовлення наркотиків. За інформацією кримської правозахисниці Лінори Дюльбер, сервер затримувала група СОБР з Краснодару. Серверу удалось позвонить в 10 часов вечера своим родственникам, в частности отцу, и попросил он собрать характеристики от жителей поселка Хапсихор Морское, заверить их в местных органах положительные характеристики. Больше он ничего не сообщил, где он находится, что с ним, в каких условиях он содержится, то есть по какому поводу его задержали, и вообще его статус на сегодняшний день пока неизвестно. Сина Ельвера Аметова звільнили. Амета Аметова, сина голови Судакського районного меджлісу, затримали після обшуку 9 травня в його будинку. А за день до цього силовики теж приходили з обшуками. Приводом для візитів окупантів назвали профілактику незаконного обігу зброї та наркотиків. В будинку Ельвера Аметова знаходиться музей, де зібрані старожитності, раритетна література та зброя. Сына увезли в неизвестном направлении, сказали, что вечером отпустим. Вечером отпустили, в 9 часов вечера он пришел, но однако утром опять взяли, увезли куда-то, я не знаю, где он был. Вроде как с Ялты, вот он 3 часа ночи приехал, отпустили там. Я не знаю, что он был. Зачем-то возили, это мне неизвестно. Проросійські мітингувальники привезли 26 лютого 2014 року кілька мішків із держаками від лопат та арматурою. Про це під час 111-го засідання окупаційного суду у справі Ахтема Чийгоза заявив представник армянського регіонального меджлісу Музафар Фукала. Заступника голови меджлісу Ахтема Чийгоза окупаційні прокурори звинувачують в організації масових заворушень під час мирного мітингу під стінами Верховної Ради Криму 26 лютого 2014 року. Он не видел, чтобы Ахтем Чийгоз совершал каких-либо противоправных действий. Наоборот, члены Меджлиса, более старшие участники проукраинского митинга пытались успокоить молодежь для того, чтобы те не реагировали на провокации пророссийских митингующих. Когда свидетель покидал мероприятие, то на одной из соседних улиц он увидел 2 автомобиля, Мерседес Вита синий и баклажанового цвета УАЗ-469. На торпеде Мерседеса был российский флаг, и он видел, как из этих Мерседесов молодые люди выгружали мешки с черенками от лопат, с арматурой, с дубинками. У зоні АТО загинув український військовий. Ще 2 поранені. За минулу добу терористи 70 разів обстрілювали позиції Збройних сил України. Бойовики застосовують важке озброєння – міномети, гранатомети, озброєння БМП та крупнокаліберні кулемети. Українські піхотинці, що розташувалися поблизу Павлопіля, розповіли про наслідки боїв. Я думаю, все знакомы с длиной автомата Калашникова АКМ, пожалуйста, он полностью поместится в это подземелье. Артилерійський осколок, уламок, чи як хочете його називаєте. Летить на дуже високій швидкості, бронежилет не врятує. Я бачив, які дірки в БТРах залишають такі осколки. Єдиний варіант від нього врятуватися – це не ставати в нього на шляху, закопатися якомога глибше. І все, це врятує. Ну це вже. Якщо трошки пострибати, то вище мого зросту буде. Один з активістів ОУН в СІЗО, 2 в лікарні. Про наслідки сутичок у День перемоги у Києві між активістами ОУН і учасниками акції «Ніхто не забуде, ніщо не забуте». Далі у сюжеті. На цьому відео київська поліція штурмує офіс Організації українських націоналістів. Бійці в амуніції кидали димові шашки і били оунівців кийками. Ці відповідали. Щойно після ремонту все знищено, перекидано, ну дуже тяжко, душа якось, знаєте, коли ти це все своїми руками робиш, з молоддю активно. Ну, там же ж блок системи забрали. Комп'ютер один тут був стаціонарний, ноутбук тут теж був секретаря, якби голова, секретар був. В шафі був теж особистий ноутбук мій, вкрадений.
Це ненормально, коли б'ють дівчат, коли біля мене нас поклали біля стінки, і біля мене поруч мою подругу просто кинули як тряпку. Вони ніяк не аргументували, вони не сказали, хто вони, чому вони прийшли захоплювати будівлю. Так зараз виглядає офіс ОУН. Усередині все перевернуто, меблі і скло розбите. У Сергія Слюсаренко травма голови, численні забої. То, коли вони виламали ті двері, вони залетіли і почали бити без розбору. Хто попав під руки, того й били. Ми стояли, тримали двері. Вони вирвалися, почали бити. Я почав закривати голову руками, як міг. Вони повалили мене лицем на пол. Один став на спину, топтався по спині, груди болять дуже. Оксана Ладика теж опинилась на лікарняному ліжку. Мене шарпанули так донизу і одразу дубінкою по голові. Потім я прийшла до тями на полу. Біля мене лежав хлопець зі Львова. Поліція почала штурм офісу ОУН вчора під час урочистих заходів до Дня Перемоги. Біля їх офісу забороненою символікою йшов безсмертний полк. ОУНівці блокували пам'ятник у парку Вічної Слави, аби учасники маршу, який, на їх думку, є проросійським, не змогли покласти квіти. А з офісу ОУН в людей з георгіївськими стрічками полетіли димові шашки. Діана Аргінська, Крістіна Голомах-Мейер, Заман АТР. У Дніпропетровській області призначений виконуючий обов'язків керівника поліції. Їм став керівник патрульної поліції Дніпра Володимир Богоніс. Керівників поліції Дніпра і Дніпропетровської області звільнив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Це сталося після сутички 9 травня між учасниками ходи від опозиційного блоку і ветеранами АТО. На цих кадрах поліція відтісняє ветеранів АТО від колони опозиційного блоку. Ті йшли до Монументу Слави. Як повідомляє на своїй сторінці в Фейсбук очевидець В'ячеслав Поєзник, ветерани АТО хотіли попросити учасників події прибрати партійні прапори, але поліція не дала їм це зробити. Почалася бійка. Мер Дніпра Борис Філатов звинуватив поліцію в побитті та затриманні ветеранів АТО. На своїй сторінці в Фейсбук він написав про те, що винен у тому, що повірив обіцянкам поліції, що все під контролем. Весь останній рік я бив на сполох, розповідаючи про те, що в Дніпрі ненормальна ситуація в поліції. Якщо ви пам'ятаєте, я навіть публічно позбавив поліцію чергової субвенції з міського бюджету. На жаль, але в МВС мене ніхто не почув. Якщо ситуація не зміниться, то в місті буде створено аналог німецького фрайкора початку ХХ століття. Радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко також на Фейсбуці підтримав Бориса Філатова. Співробітники поліції не відреагували на порушення громадського порядку з боку осіб спортивної статури, напнувши на себе помаранчеві квадрати в якості знаків розпізнавання членів зграї. Сьогодні вранці міністр внутрішніх справ відправив керівництво поліції Дніпра і Дніпропетровської області у відставку. Причини озвучив його заступник. Неспроможні ви організовувати цю роботу. Ваша роль нульова. Ніколи договорняки до нормального не доводили. Договорняк був у нас 2 травня 3 роки назад. Чим це закінчилось, ми бачили. Розслідування співпраці поліції з тим, хто напав на учасників АТО, почала Генпрокуратура. Яна Лукашова, Заман, АТР. Сутички між учасниками різних мітингів 9 травня відбулися в 7 містах України. Зокрема, штовханина сталася біля меморіалу Слави у Харкові. Спокойно! Спокойно!
Прапор одного з учасників акції «Ок перемоги». Також бійка сталася на Алеї Слави в Одесі. Колишній лідер місцевого відділення правого сектора Сергій Стерненко прийшов на ходу з портретом головнокомандувача Української повстанської армії Романа Шушкевича. У Маріуполі жінки побилися через Георгіївську стрічку на букеті з квітів, що поклали до вічного вогню. Також кілька літніх жінок прийшли із повітряними кульками кольорів російського прапору. Вечный огонь — это не для тебя, а там где... Сходи у День перемоги між ветеранами війни в Афганістані та українськими націоналістами сталася бійка. Конфлікт почався після того, як один з членів УПА з чорно-червоним прапором увійшов усередину колони афганців. Передплату на телеканал АТР, яка дає доступ до повного архіву телеканалу, можна купити або отримати у подарунок. Якщо у вас немає можливості оплатити абонемент на базову підписку, ви можете залишити заявку в розділі «Мені потрібна підписка». Після заповнення анкети ваше ім'я з'явиться в переліку тих, хто потребує передплати, але не може сам її оплатити. У розділі «Хочу подарувати підписку» у вас є можливість купити підписку у подарунок тому, хто цього потребує. Мы вынуждены были сделать подписку на сайте и доступ к архиву платным. Почему? Потому что мы сталкиваемся с ситуациями, которые сталкиваемся. Украинское государство сейчас в высоком положении, в сложном положении. Нас поддерживает украинское государство. Действительно, мы есть в бюджете. Но этот бюджет приходит к нам поздно. То есть приходит к нам обычно к концу года, или как минимум там, во второй половине года. Понимая, что очень многие люди не смогут эту себе подписку позволить в Крыму, но мы оставили это окно, вот такое вот подвешенное окно, как подвешенное кофе, подвешенную подписку. Те люди, которые могут себе позволить не одну, а 5-10 подписок купить, они могут эти подписки подвесить, и эти подписки могут взять те люди, которые не могут ее себе позволить. То есть мы возможность дали людям, помочь людям, которые в Крыму, смотреть АТР, и помочь вообще по всему миру людям смотреть АТР, если они не могут себе этого позволить. Без вашей подписки мы не выживем. Без поддержки нашего народа собственного продукта, который мы производим, мы тоже не выживем. Джамала хотіла б заспівати в Криму, але зараз не може. Про це переможниця минулорічного Євробачення сказала на прес-конференції. Рідні співачки живуть в окупованому Криму після закінчення другого півфіналу Євробачення 12 травня. Джамала дасть сольний концерт. Never doubt that I have no fear. Yeah, they told me that I believe in you. I remember way back when. Yeah, they told me that. Так, я дуже хочу виступати в Криму, але, на жаль, я не можу навіть зараз просто поїхати туди і побачити свого дідуся, який дуже вже хворий. А про виступ я вже мовчу. Тому що так, зараз таке в нас положення, що я не можу поїхати до Криму. А з приводу, хто там дає концерти, мені все одно.
Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Заман кримсько-татарської» з Мавілієм Мухтаровою за 45 хвилин. Ефір продовжує програма «Бугун». За кілька хвилин Осман Пашаєв та Оксана Денисова говоритимуть із істориком та політичним експертом Євгеном Магдою та експерткою Українського інституту майбутнього Надією Коваль про вибори у Франції. Будьте з ЕТР. Гарного вечора.